У такий складний час у багатьох змінилися пріоритети і цінності. Відтак ми почали більше дякувати за прості речі – мирне небо, яскраві світанки та заходи сонця, за кожен прожитий день, за здоров'я рідних і близьких. За що вдячні тернополяни і тернополянки, дізнавались журналісти Терену. Дякую Богу за те, що я родилася в цей світ і маю можливість жити, дихати, насолоджуватись і так далі. Друге – своїм батькам, третє – своїй сім'ї. Ну і на даний момент, звичайно, хочу велику вдячність нашим воїнам, тим молодим хлопцям, та не тільки молодим, і трішечки старшим, всім тим, хто зараз там на сторожі і тримає оцей, як кажуть, наш тил, що ми можемо спокійно спати і пити каву зранку. Велика їм вдячність. Хай їм Бог помагає, щоб вони всі були живі, здорові, повернулись додому. Найбільше я вдячна військовим, які дозволяють нам зараз жити більш-менш спокійне життя в Тернополі. Вдячний кому? Дружині своїй, дитині своїй за те, що мені радість дарують, батькам, близьким, які надихають, знайомим, так, які теж допомагають, підтримують. Я вдячна своїй сім'ї за підтримку, яку вони мені надають кожного дня. Вдячна Богові і ВСУ, що я йду під сонцем зараз. Вдячний життю за те, що я існую. Та й друзям, сім'ї, звичайно, батькам. Твоїй родині, батькам. Бо не було батьків, то й мене б не було на світі. Чоловік захищає батьківщину на Донецькому напрямку. Дякую йому, що ми спокійно тут живемо. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.